буде на хаті. Віктор Кандала близько 4 років працює за кордоном. До Миколаєва приїжджає раз в 3 місяці. Раніше зупинявся у родичів. Говорить, цього разу, як приїхав, не хотів турбувати рідних. Тому винайняв місце в хостелі. Коли ми знаходимося в кімнаті, коли спати лягаю, то я маску знімаю. Коли я знаходжуся серед людей, коли нас багато, то, звичайно, всі в масках. Тут кожного дня прибирають. У них працює прибиральниця. Вона щодня прибирає, пилососить, прибирає, дезінфікує тут все. Миє вимикачі, шафи, столи на кухні, в туалеті миє все із хлоркою. Біля кожного рукомийника є дезінфектори, на кухні антисептики, перед входом є антисептик. Крім звичайної реєстрації на місці, в хостелі діє система онлайн-реєстрації. Люди або через сайт реєструються, або дзвонять. Ми їм рекомендуємо саме таким способом віддалено реєструватися, щоб тут не було багато скупчень людей. Вони реєструються, вказують свої дані і потім вже приїжджають, заселяються. Якщо люди до нас приходять і ми бачимо, що в них є якісь ознаки респіраторних захворювань, або ми вимірюємо температуру і вона підвищена, то ми їх не будемо поселяти. Відвідувачі до хостелу мають заходити обов'язково в масці, обробляти руки дезінфектором. Якщо у людей немає своєї маски, то от ми можемо предложити свою. Когда приходят, также мы обязательно меряем температуру безконтактным градусником. В загальних кімнатах, де зазвичай розміщувалося 8 людей, зараз селять по 4. Щоб між ними була дистанція, були заселені не всі ліжка. Дистанція між ними повинна бути не менше, ніж 1,5 метри. У кімнатах окремих з 2 спальними ліжками на 2 особи може селитися максимум 2 людини або 1. Працівники хостелу працюють в масках і рукавицях. Після контактів з різними поверхнями дезінфікують руки. Кожні 3 години прибиральниця робить вологе прибирання із додаванням дезінфікуючих засобів. На кухні та в санвузлах у нас стоїть рідке мило, засоби дезінфекції та паперові рушники. Є окремі смітники, які викидаються ці рушники, ми їх викидаємо декілька разів на день. В загальних кімнатах, де проживає декілька людей, вони повинні також знаходитись в масках, і тільки якщо вони там на деякий період самі, то можуть бути без них. Людини 2, максимум 3 на кухні може одночасно знаходитись. Якщо у когось із людей, що проживають у хостелі, виявлять ознаки респіраторного захворювання, відселяють в окремий номер. Також ізолюються всі, хто були у цій кімнаті. Мають самі платити. Окремого доручення для перевірки хостелів і готелів для Держпродспоживслужби не винесено ні Кабінетом міністрів, ні Прем'єр-міністром України. Перевіряти будемо так, як і перукарні, салони краси і кафе в складі робочих груп. Робочі групи працюють через день, у всю неділю і перевіряють усе, що бачать. Поліція виписана 17 тисяч, ми за невиконання припису накладаємо 425 гривень. Поки порушень щодо роботи хостелів, готелів не було. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.